Великий народи України, ми з впевненістю можемо сказати, що черговий етап нашої визвольної війни завершився перемогою України. Плани ворога зламано. Російські терористичні війська вибито із Київської, Чернігівської та Сумської областей. Але війна далека від свого завершення. Ворог не полишає спроб захопити наші землі на сході і на півдні. Продовжує наносити ракетні удари по всій країні. Тому зараз наше завдання – це з подвійними силами стати всі разом до роботи, аби продовжувати давати відсіч агресору. Ті території, які вже звільнені, ми крок за кроком будемо відбудовувати. Будемо допомагати всім, хто вимушено переїхав і хто залишився. Станом на 6 квітня в Україні офіційно зареєстровано більше 500 тисяч нових вимушених переселенців. Стільки ж людей вже повернулись на батьківщину з-за кордону, але мільйони українців досі залишаються в інших країнах. Уряд спільно з нашими дипломатами та урядами країн-партнерів працює над тим, аби систематизувати допомогу українцям, які виїхали. Зараз говоримо про необхідність прибрати плату за роумінг, соціальні виплати в дії, розгортання українського навчального процесу, включення України до єдиного європейського платіжного простору та багато іншого. Вітаємо рішення країн ЄС про запровадження механізму тимчасового захисту, адже наша мета – повернення усіх українців додому. Окремий напрямок роботи – це співпраця з міжнародними організаціями в Україні. Ми вже анонсували спільно з ЮНІСЕФ програму щодо підтримки багатодітних родин. Хочу підкреслити, що вона буде стосуватись не тільки вимушених переселенців, а всіх родин в Україні. Кожному члену такої родини буде здійснюватись виплата в розмірі 2,2 тисячі гривень щомісяця. Що важливо, ця співпраця уряду та ЮНІСЕФ стане основою для роботи з усіма іншими донорськими організаціями, які хочуть допомагати Україні. Працюємо над консолідацією такої допомоги у застосунку «Дія». Зараз фокус уваги уряду також зосереджений на допомозі нашим громадянам на територіях, які нещодавно були деокуповані. По-перше, на звільнених територіях ми розробляємо такі самі програми, які працюють для внутрішніх переселенців. Харчі, ліки, товари першої необхідності також першочергово направляються на ці території. Ми закупили продуктових наборів на 4,7 мільярда гривень, і тисячі з них вже безкоштовно роздані нашим людям у прифронтових та звільнених містах. Другий напрямок роботи – тут це першочергова відбудова звільнених міст. Поетапний план готовий. Уряд уповноважив Укрзалізницю за рахунок державного бюджету замовляти всі основні товари для нагальних потреб, в тому числі будівельні матеріали. Держава надасть необхідні кошти для закупівлі вікон, дверей, брусів, дошок, інших необхідних товарів для екстреного відновлення житла. Весь цей процес точно займе не один день і не один тиждень, а тому зараз ми ведемо перемовини з американськими партнерами та українськими виробниками, аби забезпечити звільнені території модульними будинками. Тимчасово. Багато людей залишилося взагалі без даху над головою, тому це вкрай актуальне завдання. Звичайно, що надважливий етап нашої роботи – це відновлення критичної енергетичної інфраструктури. Електроенергія, вода, газ. Роботи вже почались там, де були незначні пошкодження, вже вдалося відновити світло та воду. На жаль, є міста і села, де енергетична інфраструктура знищена майже повністю. А тому роботи займуть якийсь час. Але на це будуть кинуті всі необхідні сили, в тому числі з інших регіонів. Третій пункт, про який варто сьогодні ще сказати, це Фонд відновлення України. Створено робочу групу, яка вже активно працює по декількох напрямках. По-перше, це арешт російських активів на Заході та передача цих коштів Україні. Єдиної процедури, як це можна зробити в світі, просто не існує, а тому з кожною країною ми працюємо окремо. Але частину цих коштів ми хочемо отримати вже в найближчі півроку, аби почати швидко відновлювати нашу країну. Вдячні нашим партнерам, які активно продовжують заморожувати рахунки та активи Росії та наближених до Кремля олігархічних груп. Так само український народ вдячний за новий пакет санкцій, який ввели США, Велика Британія, Канада, Австралія,
Очікуємо, що в найближчі дні своє слово скаже Європейський Союз. Прийняті та запропоновані санкції сильні, але недостатні. Україна розраховує, що світ запровадить потужне нафтове ембарго. Вчора під час наради обговорили з президентом України Володимиром Зеленським питання запровадження Україною ембарго на торгівлю товарами з РФ. Україна повністю зупинила імпортні та експортні операції з державою-агресором від початку війни. Найближчим часом закріпимо це урядовим рішенням, аби усім була зрозуміла незворотність розірвання наших відносин з державою-агресором. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили, працюємо заради нашої перемоги. Слава українцям і слава Україні!